Все про домашніх улюбленців шотландських котиків знає сьогодні наша ранкова гостя, яка завітала разом із Лясіком. Отож, давайте знайомитись. У нашій студії сьогодні Юлія Поліщук, фелінолог-заводчик. Доброго вам. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, власне, чому, з яких обставин ви вирішили, що от хочете займатися розведенням котиків? І от саме котиків, навіть, можливо. Ну, дивіться, дам відповідь банально, стандартно, як усі, певно, мої колеги, з дитинства. Це пішло з дитинства, сам насамперед. Всі ми полюбляємо котиків, собачок. І це вже продовжувалося, ця любов. А скільки в дитинстві було у вас? Ви знаєте, моя мама дуже натерпілася, бо я їх з вулиці усіх додому несла, бо їх всіх треба було помити, нагодувати. То я так думаю, що в мене навіть не можна злічити і конкретну кількість дати, скільки їх було. І були і цуцики, і кошенятка. От. Тобто, ким ви до нас сьогодні завітали? Розкажіть більше про Лясіка. Я сказала, що це Лясік, але от не познайомила. Так, це ми маємо молоденького нового племінного котика. Йому 1,5 рочки. Але в свій такий вже ще неповажний вік, молоденький, він вже здобув титул інтерчемпіона породи. Угу. От, він вже з нами поїздив трошки по Україні, здобував титули спочатку чемпіона. А тепер ми вже закрили інтерчемпіона. Це новий. А якщо говорити про його породу? Про породу дуже контактні. Це шотландець у нас короткошерсний. Короткошерсний, золотого окрасу. От, в нього даний представник вісловухий, тобто по правильному фолд. Говорити прямовухий скотіш страйт, вісловухий скотіш фолд. Даний у нас представник Scottish Fold золотого окрасу і короткошерстний. І вже призер. Так, вже у нас, ну, він переможець. Він вже... А яким чином здобувають? От це ззовні? Це виставки, якісь... так, це виставки. Привозиш на виставки, приносиш експертам, ставиш на стіл, експерт дивиться буквально все. Як розміщені вушка, як розміщені очки, які ножки, хвостик. Насамперед для фолда це дуже важливо. Лясік вже не хоче позувати вже... для камер, може ми Лясік його вже на... так, намучився, відпочиває. Він вже каже він все. Вже запозував і мені здається, що побачили його, можливо йому сподобається більше. А ну, поки... можеш тут трошечки побути. Це у нас шотландець. Для мене це дуже красиві котики. Чому? Тому що я сама маю шотландця і от люблю я цю породу. Якщо говорити особисто про вас, ви займаєтеся розведенням саме шотландської породи. Так. Чому так? Можливо, не випадково обрали для себе цю породу? В 2010 році мене дуже вразила ця порода, насамперед своїм ось цим екстер'єрним ознаком вушка. Угу. Ось ці дуже прилягаючі вушка, таке якби кругленька голова, майже без вушок. Дуже-дуже так сподобалося і я стала вивчати більш детальніше цю породу. І, ну, таким вже завершаючим фактором їхній характер, їхня комунікабельність, контактність, соціалізованість, ну, тобто, дуже вони такі компаньйони і ненабридливі, але завжди готові з тобою погратися. Угу. Завжди. Тобто, вони... можна сказати, що це такі ручні котики? Да. Але характер вони мають? Ну, характер, як вам сказати, ну, в кожного буває, як то говориться, не з тої ноги встав, буває по-всякому. От. Але в основному можна сказати, що це контактні, грайливі, ніжні, соціалізовані коти. Скільки зараз у вас котиків? Зараз в розпліднику є 4 племінних кота. Це 2 золотих, 1 фолд, 1 страйт. Срібний окрас страйт і мармуровий фолд котик. О, вони всі мають титули, всі котики чемпіони породи, ну, Лясік інтерчемпіон, повторюсь. От. Говорити це одне, ми вже Лясіка побачили, я хочу нашим глядачам показати ще маленьких красенів, які є у вас, які ростуть, які можуть бути, після чого повернемося з вами до розмови.
От я хочу, щоб ви наголосили нашим глядачам, що щойно ми побачили представників саме шотландської породи, так? Просто так. Вони різняться і, в принципі, можна вибрати собі, чи короткошерстого, чи от навпаки, щоб він був такий, щоб дуже-дуже, тобто це все можна... Так, це все шотландська група. Хтось вже свідомо росте і ви розумієте, що він може брати участь у якихось змаганнях. А, ну звичайно, це вже, як можна сказати... Десь я сховався. Я вже стільки років працюючи, я вже можу місяці 4 кошенятків я можу приділити, хто шоу, а хто все-таки, вибачте, на подушечку маю. Тобто вони себе проявляють вже починати? Вони, звичайно, це треба всі ці аспекти, ці всі екстер'єрні дані, вони вже проявляються в 4 місяці і вже можна дивитися, кого можна пускати в розведення, а кого... Кого для задоволення? Задоволення. З якого віку потрібно брати котиків? Найкраще? Я би радила в 4 місяці. Ну, 3 тижні, 4 місяці. Коли заводчик зробив повну вакцинацію, витримав карантин, і тоді, пересвідчившись, що може відправляти в нову домівку. А як тут переконатись, які, можливо, мають бути, не знаю, на того котика документи, паспорт свій власний? Так, звичайно, дивіться, при потребі, от ви собі хочете домашнього улюбленця, котика, звертайтеся, моя порада, звертайтеся все ж таки дійсно до офіційного заводчика. Бо насправді на сьогоднішній день всі, у кого є подібні кошенятка, всі себе називають заводчиками, але не являються ними. Заводчик має насамперед ліцензію. Вона виглядає, ну якщо ВЦФ, вона виглядає так. От. Далі. Заводчик має мати пройти курси. Це не просто так. У мене їх є декілька. Це з 17-го року. Я заочно проходила в Росії курси, бо в нас тут ще таких не було. І знову ж таки повторилася цього року, трошечки свій фах обновила. Якщо людина купує у когось, у нас зараз поширено купувати через різноманітні сайти, інтернет, де нам обіцяють нібито, що ця порода. Так, продовжимо це питання. Дивіться, звертайтеся, будь ласка, клуби. На сьогоднішній день навіть є у Волинській області є свій клуб. Фенологічний центр «Амурчик». Він існує не так довго, 5 років, але вже в клубі є досить великий вибір мейконів, бенгалів, британів, сфінксів, шотландців, дуже великий вибір. Насамперед звертайтесь у клуб. Клуб, він знає, що в нього є декілька заводчиків такої породи, він дає номера. Тоді вже безпосередньо ви телефонуєте, ви обираєте собі вже, з ким вам далі проводити. І вже гарантія, що ви отримаєте ту породу, яку ви хочете. Ще один момент, щоб пересвідчитися, що ви дійсно попали на заводчика. Заводчик, як має кошенят, він обов'язково повинен представити вам на кошенят акт, завірений у клубі. Тобто, що це, серйозно, так. Що це дійсно породисті кошенята. Того, що, вибачте, якщо не породисті, то це вважається або фенотип, або метис даної породи, якщо немає документів. А самостійно розібратися нереально, вони малесенькі, всі одинакові. Так, оце саме перший документ, це в нас акт. Далі клуб видає, тобто свідоцтво про народження. Ну, в народі вони кажуть метрики, щенячки, котячки, але це свідоцтво про народження. І далі, ну, в принципі, я стараюся всім зробити, але є люди, що кажуть там, хочу таке, хочу не таке. Єдине, що відмінність в родоводі, це або в домашній улюбленці, тут буде така графа стояти «Not for breeding», або вже в розведення, це родовід. Це, можна сказати, головний документ котика. От важливо дбати про це. Без нього рахується фенотип або метис тваринка.
Якщо, немає з цим цього. Приблизно розібрались, ще від вас хочеться почути поради і, можливо, навіть от таких настанов. Що потрібно людині знати, що вона має розуміти, беручи додому котика? Як вона має підготуватись, яке має бути розуміння, навіть я не знаю, там, щодо площі? Насамперед потрібно розуміти, що це теж живий організм, який потребує, має свої потреби. Тобто це і в харчуванні, і в ветеринарному обстеженні. На це треба якби вже мати навіть і певні розрахунки, розраховувати на це. Угу. Щорічно проводити профілактичні огляди у ветеринарного лікаря і робити щеплення. Перед щепленням, звичайно, позбутися ендоектопаразитів, якщо у тваринки є. От мені здається, що щепленнями, ну чомусь, є люди, які все-таки нехтують і вважають, що це не потрібно. Звичайно, нехтують, але потім звертаються до ветеринарів. І ну, тваринка от хворіє. А чому хворіє? Тому що люди нехтують. Якщо говорити про догляд, це точно не лише нагодувати кота. Звичайно. Так? Що передбачає догляд, якщо говорити саме про цю породу? Дивіться, якщо взяти, ви хочете довгошерстного котика, ви маєте ще мати якісну, хорошу косметику по догляду. Тому що шерсть довга, вона й коротка, треба догляд, там всякі щіточки, розчісточки, а довга тим більше, вона потребує догляду, треба буде купати там шампуні, кондиціонери, пасти, маски. Насправді ця індустрія зараз дуже гарно заповнена. А що насправді потрібно? Індустрія так реклама пропонує, а от що реально, от такі пункти, які б ви назвали, що робити? Шампунь, кондиціонер і паста, обезжирююча паста. Обов'язково? Обов'язково, так, щоб привести шерсть в належний вигляд. Щодо харчування, чи є тут вимоги? Хтось годує тим, що є вдома, так? Хтось надає перевагу, лише там купує. У нас є і сухі сьогодні корми, і інші види. Що тут ви порадите? Я пораджую два види. Або натуральне харчування – це м'ясо, угу. Або вже корма спеціалізовані. Але на сьогоднішній день, ну, хоча б преміум-класу. Тобто це не віскас, не фріскас і, ну, не низької якості корма. А як це впливає, от якщо дійсно обирають там найдешевший продукт? Який насправді, я вам скажу, в мене люди взяли кошенятко, я завжди, а ще, до речі, підписуємо договір, коли купуєте кошенятко, підписуємо договір. І в договорі в мене є графа. Я все розписую детально, чим годувати кошеня. Люди знехтували цим і почали годувати фріскасами, віскасами. Ну, буквально за півроку вони мені зателефонували, що у кошеняти підшлункова залоза захворіла. Тобто воно шкідливе. Ну, харчування, це, дивіться, це саме головне в організмі. Ну, там, котика, собачки, того, що це зубки залежить, їхня міцність, це буде виблискувати шерстка, будуть і суглобчики, буде подвижна тварина. Ну, тобто, харчування такий, можна сказати, стабільний. Ще що мене цікавить, сьогодні у нас так, індустрія процвітає, і навіть для котиків є такі послуги, як їх стрижуть, так, там нігтики стрижуть, шерсть стрижуть. Чи можна це робити? Чи це нормальний стан речей для тварин? Це нормальний стан речей, але до цього треба поступово привчати. Не то, що от кіт сидів 3-4 роки вдома, його ніхто нікуди не брав, а тут захотілося щось, побачили якусь модну картинку в журналі, захотілося собі кота в охапку і до якогось там грумера, чи, ну, відповідно, хто цим займається. Тобто все самісінько. Але це дуже стресово для тварин. От. Якщо ви цим займаєтеся з кошенятком, поступово, десь його берете з собою до того самого грумера,
просто навіть буває дуже корисно привезти, і щоб він просто походив, понюхав. Допустимо, там, ну, допустимо, в піврічному віці там кошенятку ще нічого такого не потрібно там сильно робити, але треба відвідувати, щоб він запахи привикав. Привикав, що він виходить з зони комфорту, щоб він привикав, що він з будинку виїжджає, і він тоді буде знати, що його все одно привезуть додому. А ось ці нюанси, коли влітку, аби тварині не було дуже жарко, котиків, особливо в тих, в яких довга шерсть, стрижуть повністю. От це мене завжди цікавило, чи це нормально для тварини? Я, ви знаєте, моя думка особиста, взагалі все-таки треба покладатись на природу. Якщо природа дала, значить вона знає, що вона робить. Значить, шерстка все одно дихає. Дихає. Вона, я вам скажу, певного робить бар'єр навіть. Тобто, якщо ви геть на голу котика пострижете довгошерстного, і він вас буде гуляти на прямих сонячних променях, повірте, він може отримати опіки. А якщо говорити про шерсть, ми всі розуміємо, коли є вдома домашній улюбленець, чи то собачка, чи то котик, шерсть – це те, з чим зіштовхується, з якою проблемою, чи не щодня. І чи є тут якісь теж від вас поради, що робити, щоб та шерсть, по-перше, була красивою, так ми зрозуміли, шампуні, кондиціонери, щоб її менше випадало, можливо. Як з нею боротися? Чи це нереально? Чи це треба змиритися? Ні, дивіться, запастися хорошими гаджетами. На сьогоднішній день їх теж вистачає, насправді є дуже хорошої якості. Тут я вам скажу, економити не треба. Зекономити не будете мати ефекту, але хороші гаджети вони справляються насправді. І ну, все-таки ви берете тваринку, ви розумієте вже, що шерсть це буде для вас неминучим. Тобто все линяє, що має шерсть. Чи не складно вам віддавати домашніх улюбленців котиків, коли от ви стежите за тим, як вони народжуються, ростуть? І от як воно? Я опозиціоную це з тим, що я дарую людям певну радість, певне щастя. Ділюся цим щастям. Ну, всі ж хочуть мати таке, що... плюшеве. Ні, з цим я точно от не розстанусь. Ні-ні-ні, так, все. Є, буває. Є, тобто прив'язаність вона є. Звичайно. Звичайно, є таке, що дуже багато чого пережилося з твариною, і серце все-таки не відпускає. І я думаю, що у вас ще тут є і відповідальність велика, яку сім'ю ви віддаєте, звичайно, так? Звичайно. Чи буває таке, хоча б раз, чи було таке, що відмовляли, що розуміли, що ну, якось в ті руки щось не те, що не можливо раз. Не будуть відповідальні? І не раз. Особливо, коли телефонують, дуже спонтанне рішення, це вже викликає якесь, ну, я не можу сказати, що це недовіра, але обережність. Угу. І коли просять дуже маленькі, дай нам 1,5-2 місяці, я завжди запитую, що ви будете з ним робити? Ще воно нічого не навчилось. А коли телефонують і ціленаправленно кажуть, що для дитини купують, та, можливо, там дитині? Я питаю, скільки років дитині. І от з якого віку можна? От... Ну, рочків з 4-5, це вже доцільно. Угу. Тому що маленькі дітки, вони... ну, як вам сказати, я не можу сказати, що вони не розуміють. Зараз дуже гарно розвинені діти теж, це дозволяє всі гаджети, діток різносторонньо розвинути. Але дітки є дітки, вони можуть і потягнути за хвостика, вони можуть потягнути за вушко. Котик може вирватися, може не втримати і вдаритися, встрибнувши, там, забитися. Тому це важливо. Тому, от з 4 років. Це дуже важливо, тому що, ну, якби ви хочете, щоб потім котик... себе не травмував, там, ні ніжку, ні животика собі не забив. А з дітками це трошечки ускладнює процес. Тобто, щоб потім в подальшому всі себе гарно почували, це треба, щоб дітки десь вже були. Вони більш вже розуміють, як треба себе з тваринками поводити. Це десь... Щоб котик був щасливим, його потрібно не лише любити це в першу чергу, годувати, так. А ще потрібно домашніх улюбленців розважати, купувати Звичайно. Їм забавки. Тобто, вони... це важливо, це не якась вони забаганка. Вони дуже-дуже полюбляють. Вони дуже полюбляють ними гратися. М'ячики, які дзеленькотять, дзвінчать, комплекси.
Зараз ринок заповнений дуже гарними, великими, красивими. Ну, все, що хочеш. Там є і гойдалки, і доміки, тунельчики. Розкажу, чого. Це соціалізує котика, це більш іде ваш прямий контакт з котиком. І він, знаєте, як буває, кажуть, ой, а мій там котик, він тільки спить і звертається до мене, коли тільки там покормити, зранку поїсти там, чи я приходжу ввечері з роботи і тільки там поїсти, і все. Ну, здебільшого це трапляється, тому що ви самі не контактуєте з котиком. Його треба теж залучати до контакту, до ігор, і тоді він чим більше буде з вами працювати, тим більше буде віддача. А на стан його самопочуття це теж впливає? Та звичайно, так? Звичайно, це рух, моторика, звичайно. Тобто, якщо упродовж цілого дня кіт спить, лише спить, це не здорово. Ну, це, в принципі, для кота це природньо, якби спати. Але ж, ну, ми ж беремо тваринку не тільки, щоб він там покормити і поспати, да? Щоб він у нас їв і спав. Нам ж, звичайно, хочеться якихось ще ігор з ним, контакту, якоїсь ніжності, ласки. Тобто, в наших руках це розвивати. Угу. Чим більше ми працюємо, тим більше маємо віддачу від тваринки. Як найкраще до вас звертатися для того, щоб отримати в сім'ю нового члена сім'ї? І за скільки часу це найкраще робити? Ну, за скільки часу, дивіться, за скільки часу це залежить, якщо ви хочете, допустимо, в розведення, да, то є люди, вони навіть знають, що в нас вже планується від даної пари кошенята, і вони вже їх очікують, і тоді ставлять на, ну, родилися кошенята, якщо є кошеня даного, якого хочуть люди, вони вже переглядаються, бронюють і якби спостерігають за розвитком кошенятки. А якщо це домашнє, домашній улюбленець для себе, то це, в принципі, звичайно, так само можна із двохмісячного віку забронювати, дочекавшись, коли тваринці заводчик зробить всі маніпуляції, це позбавлення від ектоендопаразитів, це повна вакцинація з дотриманням карантину. І тоді заводчик, ми ж тоді тримаємо контакт, плюс-мінус 2-3 місяці. Чи є зараз ті, які вже, в принципі, можуть доєднатися до сім'ї? Є зараз кошенятка, готові до переїзду, готові приїхати в нову сім'ю, є, шукаючи. Є і дорослі тваринки, тобто є такі кішечки 2-3 роки, які прилаштовуються, тому що, бачите, в заводчика насамперед є племінна програма. Це племінна програма, вона є, можна сказати, в заводчика перед очима і в клубі. От. І він повинен притримуватися цієї племінної програми. Дівчатка в нас народжують 2-3 рази, ну, дуже рідко, коли четвертий раз кішечка допускається до родів. Тобто, ніхто їх не мучає до 8 років. А от ви згадали за трішечки старших котиків. Чогось мені здається, що здебільшого всі хочуть малесенькі, оце побачити цей такий маленький комочок, з ним побавитися, і якось менше, мабуть, реагують. Так, статистика говорить, що дорослих кошенят, тим паче в нас на Україні, всі хочуть маленькі. Угу. От що б ви тут сказали, боятися чи не боятися брати дорослого? Так. Я б сказала, що нема що боятися. Це соціалізована, нормальна тварина. Тобто він тварина, так само звикне, той котик? Звичайно. І буде... Звичайно. Він так само до вас привикне, він так само... я завжди даю приблизно на адаптацію 2 тижні, до мене потім люди дзвонять і кажуть, ой, ви знаєте, таке враження, що він тут і народився. Навіть якщо ми говоримо вже про дорослого котика? Так. Да. Вони адаптовуються. При хорошому догляді, при ніжності, при ласці, вони швидко адаптовуються. Щоб звернутися до вас, найкраще телефонувати, писати в соціальній мережі. Як найкраще зробити? Ну, рекламу я даю скрізь, де можна, в соціальній мережі. Тобто телефон, телефонуємо. Так, так, і рекламні площадки. Як кому як зручно, як кому зручно, на месенджер, на сайти.
Я дякую вам за те, що завітали сьогодні з Лясиком. Мені здається, що він вже почуває себе максимально комфортно, йому у нас сподобалось. Я єдине, що хочу наголосити усім, що, друзі, якщо ви таки все ж зважуєтесь, хочете, щоб вашу сім'ю доповнив ось такий от красивий домашній улюбленець, котик, думайте про це дуже відповідальне рішення, це так, жива істота, яка потребує догляду, це безсумнівно, а ще потребує вашої любові. Дякую вам за те, що завітали. Вам.